Понад 100 молодих вокалістів та музикантів мали змогу проявити свої таланти на регіональному конкурсі музично-виконавської майстерності. Він проходив у стінах Вінницького державного педагогічного університету. На мистецькому заході побували наші кореспонденти. Регіональний конкурс музично-виконавської майстерності в педагогічному університеті проводять вперше. Аби продемонструвати вміння співати та грати на музичних інструментах, на фестиваль з'їхались юні таланти з Вінницької, Житомирської і Черкаської областей. Ми маємо змогу виявити найбільш обдарованих дітей та юнаків серед вокалістів, інструменталістів. По-друге, це, звичайно, творче спілкування між викладачами педагогічних закладів. Журі обирало переможців в 5 номінаціях – академічний, народний, естрадний спів, ансамблова та сольна гра на музичних інструментах. Серед учасників фестивалю, яких зібралось більше сотні, була і Олена Канюка. За словами дівчини, вона намагалася якомога краще показати свої вокальні здібності, адже планує поступати саме до педагогічного університету. На спеціальність музичне мистецтво по педагогічній лінії. А хочу поступити для того, щоб здобути вищу освіту і вчити маленьких діток цьому мистецтву. Молодь, діти особливо збиваються з курсу того, що, можливо, наших батьків вчили, мене вчили, що мої дідусі, бабусі. Студенти Інституту педагогіки, психології і мистецтв Вінницького державного педагогічного університету мають можливість здобути ряд професій музичного напрямку. Зокрема, викладача співів, художньої культури та режисера мистецьких закладів. Також усі охочі можуть навчитися хореографії, виконавської та вокальної майстерності. Починаючи з 1 лютого 2011 року, Інститут педагогіки і психології дещо змінив свій ракурс підготовки, тому що до нього долучився музично-педагогічний факультет. І тепер назва нашого інституту повна – Інститут педагогіки, психології і мистецтв. Випускники спеціальності музичне мистецтво можуть працювати в школах, культурних закладах, клубах, робити взагалі дуже потрібну роботу, розвивати творчі особистості. Умови, в яких можуть навчатись наші студенти, є просто прекрасні. Наразі на факультетах музичного напрямку навчається більше 200 студентів. А щодо конкурсу музично-виконавської майстерності, організатори висловили впевненість в його продовженні. Фестиваль творчості планують зробити щорічним та масштабним.